А пам'ятаєте, як ми в дитинстві вмикали QTV і бездумно залипали на мультфільми? Одні були просто десь на фоні, інші ми дивились не відводячи очей, і всі ці мульти формували наш гумор, мислення і уявлення про світ. Сімпсони, Гріфіни, Південний парк, класика нульових, яку знали всі. І от у цьому наборі всіх не дуже дитячих мультів був один, який виглядав найбільш непомітно. Неначе просто ще один мультик, який пролетить і забудеться, але не забувся. І тепер виникає питання, чому? Чому ми досі пам'ятаємо Футураму, хоча це той самий формат, що і безліч інших мультів, які крутили по телеку в той час? Що в ній було такого особливого? Бо на перший погляд звичайна пародія на науку, космос і роботів. Але що якщо я скажу, що це один із найрозумніших мультфільмів, який коли-небудь виходив у прайм-тайм? Сьогодні ми не просто поностальгуємо, ми вже подорослішали і можемо розібрати цей мульт по шматочках, діставшись до ядра, щоб дати відповідь на головне питання: у чому геніальність Футурами? Розділ 1. Як з'явилась Футурама і чому це тінь Сімпсонів? Поява ідеї. Ідея створення Футурами народилася в голові Мета Грюнінга ще всередині 90-х, саме тоді, коли Сімпсони вже перетворювались на глобальний феномен. Жовта сімейка поступово ставала частиною конвеєра, і я підозрюю, що Мет це дуже рано зрозумів. До речі, потім обов'язково гляньте айсберг по Сімпсонах на цьому каналі. З Fox працювати було важко. Це велика корпоративна акула, яку цікавлять тільки прибутки. Сімпсони – це класична американська сітком-комедія, яка збирала всю сім'ю біля телека. І Fox, зрозуміло, хотіли видоювати цю золоту жилу до останньої копійки. Мету ж хотілося мати ще один проект, який дасть йому більше творчої свободи, але при цьому він свідомо не хотів повторювати сам себе. Навпаки, задум був повністю протилежний. Якщо Сімпсони – це про теперішнє, про сім'ю, про абсурд щоденного життя, то Футурама – це втеча від цього всього. Це про самотність у великому майбутньому, про космос, де немає традиційної родини, але є загублений чувак із 2000 року, який намагається знайти хоч якийсь сенс у тому, що відбувається. Грюнінг об'єднався з Девідом Ікс Коеном, сценаристом, який теж працював над Сімпсонами і теж мав пристрасть до наукової фантастики. Вони разом вигадали концепт, який став одночасно і любовним листом до сайфай, і її тролінгом. Назву Футурама вони взяли з футуристичного павільйону на всесвітній виставці 1939 року. Той показував, яким уявлялося майбутнє Америки. І вже сама ця назва – це жарт, бо у Футурамі майбутнє – це хаос. І сама концепція вже обмежувала коло глядачів. Всі розуміли, що це шоу ніколи не стане мейнстрімом. І, по суті, ним і майже не стало. Не тому, що було слабким, а тому, що не намагалося бути зручним. Але про це ми поговоримо пізніше. Пілотний епізод. Отже, Мет прийшов до Fox із новою ідеєю. Звісно, автора Сімпсонів там зустріли з обіймами, вже уявляли, як будуть гребти гроші лопатою, але є один нюанс. Коли ти запускаєш новий серіал від творця найуспішнішого мультфільму в історії, ти чекаєш повторення, а Футурама свідомо не йшла за таким самим шаблоном. Вона не про сімейні цінності, не про типову Америку, не про тата, маму і проблемного сина. Її не можна було подати як Сімпсони в космосі. Пілотна серія Fox відверто налякала. Кабінки для самогубства, антисоціальний робот. Їх лякали відсилки до математики, персонажі, які не вписувались в класичний архетип. І Грюнінгу реально довелося оборювати саме право на існування Футурами. Попри те, 28 березня 1999 року між Сімпсонами і секретними матеріалами виходить пілотний випуск. Як думаєте, провалився? Майже, тільки ось це був найпопулярніший пілотний епізод на Fox з рейтингом 11,2. Це дуже високо. Здавалося б, ось воно ще одна золота жила. Фоксу гроші, Мету слава, але історія Футурами значно складніша. Fox попросили команду зробити епізод простішим, для сім'ї, розумієте? Так народилась концепція епізоду «Я сусід», який мав бути адаптованим під запити продюсерів. Його написав Ерік Горстад. І вся команда старалася уникати гострих моментів, щоб не лякати босів. І як результат, начальство відреагували як найгірший епізод за всі часи. Мет та команда зрозуміли, що Fox – це зграя тупорилих капіталістів, які чхати хотіли на будь-що, крім грошей. І тому вирішили робити шоу таке, яке захочуть вони.
війни. Саме Сімпсони залишалися тузом в рукаві, завдяки якому він міг пропушувати Футураму. Ну і Фокс з цим боровся. Вічно рухаючи її по розкладу, ставили після спорту, переривали трансляції. Глядач, який хотів подивитися, просто не міг знайти серію. І саме так Футурама потрапила у свою першу часову петлю між відкриттям і ігноруванням. Про це ми ще згадаємо, а тепер потрібно зосередитись на самому мультику. Хоча зачекайте буквально одну хвилинку. Ви знали, що «Батько Губки Боба» – це мультфільм «Сучасне рокове життя»? До чого це, якщо відео про Футураму? Все діло в тому, що на Укртубі з'являється все більше крутих блогерів, і я хочу вам порекомендувати канал «Як це було», у якого вчора вийшло велике відео по сучасному роковому життю. У ньому автор детально розбирає мульт, так як ми це з вами робимо. І саме головне, це не просто переказ серії, а дійсно змістовний і якісний аналіз тих речей, які ви точно не помічали в дитинстві. А взагалі, про що цей канал найкраще опише сам автор. Усім привіт! Ви на каналі «Як це було». І тут ми разом з вами будемо занурюватися у ностальгію, згадуючи ті незабутні моменти з нашого дитинства та юності. Якщо ви з тих, хто пам'ятає, як це розривати пачки чіпсів у пошуках карток, скоріше бігти додому, щоб встигнути на нову серію чогось, чи годинами грати на старенькій приставці, ви попали куди треба. У кожному відео ми будемо досліджувати одну з ностальгічних тем від улюблених мультфільмів і ігор до популярних трендів та речей, які робили наше дитинство таким особливим. Я розповідатиму вам цікаві факти, згадуватиму, як це було у мене, та поділюся своїми спогадами. А ви, в свою чергу, поділитеся тим, як це було у вас. Від себе скажу, що мені дуже не вистачало цієї ніші саме української, з якісним монтажем та сторітелінгом. Відос про танчики, зуми, покемонів або ж взагалі мумії повертаються. Це така люта імба, що я буквально кидав його своїм друзям і питав: а пам'ятаєте цей мульт? Отже, рекомендую зацінити новий відос «Як це було» і дізнатися, чому «Батько Губки Боба» – це сучасне рокове життя. Підпишіться і привіт не забудь в коментарях передати. Розділ 2. Що складається Футурама? Герої. Якщо спробувати пригадати чи відкрити будь-який опис серіалу, здебільшого він буде приблизно такий. Мультфільм про хлопця з 1999 року, який заморожується на 1000 років, прокидається в 3000-му, після чого влаштовується в Міжнародний експрес і працює кур'єром, як і 1000 років тому. І ніби все звучить чітко, але пояснити Футураму одним реченням – це все одно, що пояснити, чому Шрек – секс-символ. Не шукайте тут логіки, це безсенсово. Отже, давайте по порядку. На перший погляд, Футурама виглядає як ще один мульт у стилі Сімпсонів чи Гріфінів. Є основний склад персонажів, які переживають якусь проблему, а в кінці серії її вирішують. Одна серія, одна історія. Скажете, так це принцип класичного сіткому. Да, але він відрізняється в деталях. Футурама – це шоу не про сім'ю. І це принципово важливо як для мета, так і для нашого аналізу. Якщо Сімпсони – це класична американська модель, мама, тато, діти і дід, то тут просто група абсолютно різних, часто божевільних людей і не тільки, які випадково опинились разом. Об'єднує їх тільки робота, ну і хіба що Фрая та його прапраплемінника, професора Фансворта, кровні зв'язки. Але на цьому майже не акцентують, бо це шоу не про сім'ю, це шоу про одиниць. При цьому, всупереч цьому, вони все одно починають функціонувати як родина. Не тому, що так треба, а тому, що більше нема з ким. І це супер важлива деталь, запам'ятайте, пізніше зрозумієте чому. Футурама – це типове ансамблеве шоу. І якщо проводити паралель, то це схоже на те, як я вже розповідав у цьому відео про Губку Боба, коли кожен персонаж живе сам по собі. Навіть без Губки Боба світ Бікіні Ботома продовжує існувати. Тут усі мають своє життя, свої проблеми, свої мотивації. Сюжет крутиться навколо обставин, які створює головний персонаж, а не просто навколо персонажа, ну бо це головний герой. Ніхто не є просто для фону, всі окремі істоти, але коли вони збираються вкупу, виходить хімія. Не ідеальна, неприємна, але справжня. І саме тому тут так складно сказати, хто головний герой. Звісно, якщо пошуршати мізками більше хвилини, то стає зрозуміло, що це Фрай. Він наш вхід у цей світ. Саме через нього ми знайомимось з усім, бо він той самий хлопець з нашого часу. Але шоу постійно відволікає тебе від цього. Ніби спеціально не дає на ньому зациклитись. Бо важливий не тільки він, важлива вся команда. І тому в Футурамі немає ось цього канонічного головного героя, який буде тягнути на себе ковдру. Є головний наскрізний конфлікт, який тягнеться весь мульт. І це, якщо коротко, увага, спойлер, доросле, незрозуміле кохання, про яке ми ще
поговоримо. Пілот і фінал 7-го сезону показує, що це все обертається навколо зміни. Навколо того, як один хлопець із 1,5 звиваними в голові починає шукати себе, шукає близькість, шукає хоч щось, що зробить його життя не таким безглузним або принаймні не таким самотнім. Цікаво, що ім'я Фрай не випадковість. Філіп – це батько Мета Грюнінга. Хоча дрібниця, але вона багато про що говорить. Бо якщо глядач має асоціювати себе з кимось у цьому мультику, то це саме він. Той, хто намагається зрозуміти, як взагалі влаштований цей світ. Ще один факт. Вест, актор, який його озвучує, зробив це майже своїм натуральним голосом, спеціально, щоб його не можна було легко замінити. Хоча він взагалі спочатку не мав озвучувати Фрая, йому дали роль професора, Зойберга і Запа, а от Фрая він отримав пізніше, коли каст вже змінили. І це, до речі, теж багато чого пояснює, бо Фрай звучить набагато простішим, живим, органічнішим, а не мультяшним. І якщо ми вже зачепили персонажа, давайте зараз це і поглибимось, тому що детальний аналіз кожного зможе допомогти побачити картину мульта повністю, бо в цьому шоу реально немає другорядних, всі вони важливі. І якщо ти думаєш, що хтось із них тут чисто для мемів, то самий Зойберг, почекай, він ще змусить тебе і хрюкнути, і заридати, причому одночасно. Але раз ми вже почали за Фрая, тоді вже і продовжимо. Філіп Джей Фрай. На перший погляд, класичний лузер. Працював доставщиком піци, не мав жодної мети в житті, грав в аркади і пив сьорб. І замість того, щоб хоча б на Новий рік навести лад, як ми це дуже любимо планувати, він випадково падає в кріокамеру і засинає на 1000 років. Фрай – це не просто придуркуватий хлопець в майбутньому. Він – ми, глядач, людина з нашого часу, яка опиняється в незрозумілому світі, де все по-іншому, але водночас до болю знайоме. Весь прикол в тому, що Фрай тупий, але щирий. І через цю щирість він проходить цікавий шлях. Він не змінюється радикально, не стає раптом мега розумним чи серйозним, просто дорослішає. Він починає замислюватись, помічати інших. Від повного інфантила до людини, яка в фіналі здатна прожити з кимось усе життя. Нехай навіть у замкненому часовому циклі. Цей розвиток зроблений максимально непомітно. Ніхто не акцентує на тому, що Фрай щось зрозумів. Замість цього це робить драма. Він росте між рядків, у дрібницях, у сцені з братом, у серії з псом, у діалогах з Лілою, які все ніяк не складаються. У моментах, коли він знову і знову намагається бути не просто тупим чуваком у космосі, а людиною, яка щось значить. І от ще що круто, режисер постійно відтягує глядача від думки, що Фрай головний. Тобі показують Бендера, професора, ще купу всячини, але ти все одно повертаєшся до нього. І коли доходиш до фіналу 7-го сезону, стає ясно, що це був його шлях. Не до слави, не до перемоги, а до того, щоб просто знайти своє місце у цьому світі. Нехай навіть не до кінця зрозумілому. І от тому він головний герой, хоч і сам цього ніколи не прагнув. Туран Галіла. Капітан корабля – єдина, хто реально шарить, що відбувається, не бухає, незалежно від нічого, не несе хрінь, типу розум і сила команди в одному, бо найчастіше саме вона витягує всі проблеми міжпланетного експресу, поки Фрай і Бендер займаються повною фігнею. Її все життя вчили бути сильною, бо інакше ніяк. Ліла – сирота, хоча згодом виявиться, що це не так, яка не знала своїх батьків, і тому в неї з дитинства комплекс відповідальності. Все тримати під контролем, всіх врятувати, все рішати. Ліла не дозволяє собі слабкості, бо вважає, що якщо не вона, то більше ніхто. І як би сюжет не намагався її героїзувати, баланс цікавого героя тримається на її складному характері. Вона заздрісна, ображається, робить факапи, іноді поводиться наскільки дратівливо, що хочеться вимкнути серію. Але в цьому й суть. Вона не штучна, не моралістка з кліше, а звичайна людина, перепрошую інопланетянка, перепрошую мутантка, тільки в костюмі капітана. І найважливіше, вона не працює окремо як персонаж. Її характер реально розкривається тільки поруч із подіями і командою, особливо з Фраєм. Бо саме на фоні цього дурачка видно, як вона боїться довіритись, як сильно хоче, щоб усе було нормально, і як сама не витягує. Її арка не про кохає чи не кохає, а про те, як людина, яка звикла бути самотньою, вчиться бути з кимось. І робить це через помилки, через злість, через відмову, але вчиться. Так, у неї є оця платонічна відраза до Фрая, яка з часом переходить у щось глибше, бо вона буквально не підпускає його до себе, але пояснити чому не може. Це не банальна любовна лінія. Ліла реально багато разів каже ні, зустрічається з іншими. Вона не хоче бути з ним, чому сама не знає, шукаючи оправдання в тому, що він тупий, інфантильний, незрілий, але з часом починає бачити в ньому щось більше.
І тільки в серії, де вони після багатьох років вирішують, чи варто їм взагалі бути разом, або коли вона закохується в іншого Фрая, тобто в того самого Фрая, але більш зрілого з іншого паралельного всесвіту, де він не попав в кріокамеру у 1999 році, стає ясно, вона не хоче класичного Фрая, вона хоче того, ким він стане в майбутньому. Тобто далі, ніж майбутнє, що у мультику. Вона починає усвідомлювати, що це доля, від якої не втекти, бо завжди вона приходить до того, що лише Фрай поруч. Гюберт Джей Фансфорд. На перший погляд, просто божевільний вчений, другорядний персонаж. Але ні, Фансфорд – це двигун. Саме з його фрази У мене чудова новина. починається половина серії. Дістав, звільняємося! Саме він запускає завдання, місії, він не просто персонаж, він тригер. І в чому головна фішка? Коли треба, Фансфорд стає більше, ніж просто персонаж. Він може переміщуватись у часі, зшивати сюжет, змінювати правила гри. Фінал 7-го сезону найкраще цьому підтвердження. Світ завмер, усе зупинилось, здавалось, фінал щасливий чи не дуже для Ліли і Фрая. І тут з'являється він, як Deus Ex Machina, ремонтує кнопку, яку Фрай роздавив своєю дупою, і просто зациклює історію. Все, неначе це найбанальніша річ у світі. Бо коли сюжет заходить у глухий кут, він завжди знаходить вихід. У нього просто є все. Машина часу, клонувальна капсула, що завгодно і скільки завгодно. Професор – це скринька Пандори, з якої можна дістати будь-яку сюжетну розв'язку. З одного боку, це типовий сценарний хід, типу вчений щось придумує, але в випадку з Фансфортом усе виглядає логічно, бо саме він людина, яка живе за межами нормального часу і мислення. Якщо уявити умовну ієрархію персонажів, він стоїть над усіма, бо він ніби поза мультфільмом. Це як у театрі, коли актор виходить із ролі і каже щось прямо від себе, не як персонаж. Він бачить усе. І саме він запускає конфлікт, і він же його по факту закриває, бо так працює цей світ через нього. Еммі Вонг. Спробуйте згадати щось про цього персонажа. Яку роль вона відігрує у першому сезоні? От саме їй би я все-таки дав медаль за другорядного персонажа. Чому? Бо Еммі – це персонаж, який ніби створений виключно як протилежність Ліли. Вона нічого не доводить, не бере на себе відповідальність, не б'ється за справедливість. Вона просто живе, розслаблена, трохи тупенька, сексі японочка, яку не сильно щось турбує. Формально вона стажерка в міжпланетному експресі, але що саме вона там робить, сказати важко. Фансфорд її тримає тільки тому, що в них однакова група крові. Еммі пливе за течією, максимум трішки десь поскиглить, але не париться. І що найголовніше, вона не соромиться своєї поверхневості і не намагається здаватися розумнішою, ніж є. І це насправді чіпляє. Вона реальна, не перевантажена глибоким змістом. Ідеальна для фону. Завдяки такому характеру персонажа легко інтегрувати в будь-який конфлікт, але якщо її прибрати, то Ліла буде не такою об'ємною. З часом, як і всі в Футурамі, вона дорослішає, її стосунки з Кіфом поступово формує в ній щось нове. Стабільність, відповідальність, навіть батьківство. Але це дорослішання буде дуже повільним. Гермес Конрад. Як же мене дратував цей персонаж у дитинстві. Максимально клішований бюрократ з Ямайки, який постійно щось рахує, і цим все сказано. Його намагаються подати як робота без емоцій, а не як живу людину. Хоча в деяких серіях ми побачимо, що цей персонаж емоційно набагато глибший, ніж здається. Він часто буває бісячим через надмірну правильність, але як же орно дивитись, коли ця правильність доходить до абсурду, як от у моменті, коли він сам себе звільняє. Попри все, Гермес – це типічний батя Моралфаг, консервативний до абсурду. У нього завжди є думка, як правильно виховувати, як правильно працювати, правильно жити, і навіть у повному хаосі він буде стояти з табличкою «Не бігати по коридору». І саме тому він смішний. Це персонаж, який намагається тримати світ у рамках, навіть коли цей світ буквально побудований на п'яному Бендері. Доктор Зойберг. Мій улюблений персонаж. І не через... а тому, що це один із найбільш нестандартних і недооцінених образів у Футурамі. У всій цій команді, хоч і є божевільні, але вони всі люди, або ж хоча б людиноподібні, навіть Бендер. Вони діють за логікою нашого світу. А Зойберг – ні, він інший. І не в сенсі інопланетянин, а в сенсі ніхрена не понятно, що він робить. Бо його мораль, звички, реакції, мотивації зовсім не зрозумілі. Переглядаючи серію за серією, ти звикаєш до того, як поводиться Ліла, як тупить Фрай, що може викинути
Бендер, але коли з'являється доктор Зойберг, це просто дикий ор, бо він робить щось максимально сюрреалістичне. Це ніби вилітає персонаж іншого мультфільму і при цьому все одно виглядає органічно. Він ідеальний персонаж для сценаристів, бо не діє за стандартними правилами. Його роль комедійна, але з перших сезонів видно, що за цим всім стоїть щось більше. Ага, у хлопця в цьому тілі є друг. Бендере, друзяко, це я, Фрай. Самотність, бажання бути частиною команди, яка на нього тупо забиває. Бо по факту він їм взагалі не треба. Він не виконує ключову роль і не вирішує жодних задач, окрім 1-2 серій. Але він залишається в команді. Нам не дуже точно пояснюють, чому саме. Але найтепліші стосунки в нього з професором. І чомусь він усе таки йому потрібен. І от тільки це вже дає йому сенс. Хоча він і живе на смітнику за міжпланетним експресом, і не зрозуміло, чи він так хоче, чи йому не дозволяють. Словом, це лікар, якого ніхто не слухає, але він все одно намагається бути добрим, і саме це чіпляє. Його не можна сприймати буквально, бо Зойберг – це типу як Патерс із Саус Парка. Дивний, десь тупенький, але дуже щирий. Його доброта не показна, вона не зграбна, але справжня. І головне, його не можна зводити до тупого приколу, як це зробили в пізніших сезонах, бо він не дурний, він просто інший. І саме тому найсмішніший, найбезглуздіший, але й, можливо, найтепліший персонаж у Футурамі. І ще один факт, який я відрив в одному богом забутому інтерв'ю на веб-архіві. Зойберг – це єврейський молюск. І це не вигадка. Ім'я, інтонація, поведінка – це все копія акторів єврейського театру і американських коміків 50-х. А тепер увага! Молюск – не кошерна їжа. Бот-міцва! Шалом голоду! Шалом шаровому хавчику! Ти не кошерний. Так, єврейський лікар, якого ніхто не любить, ще й не кошерний. Тому у Футурамі з підтекстами і гумором все дуже добре. Бендер Родрігес. Головний мем, головна зірка, третє колесо для Фрая і Ліли, персонаж, який стабільніший, ніж сам мультсеріал. Його знають усі, навіть ті, хто Футураму не дивились. Але коли згадується лише Поцілуй мій блискучий металевий зад. часто забувається, що це не просто комедійний персонаж, а персонаж із глибиною. І цей жарт, до речі, напряму відсилає до Барта Сімпсона, тільки більш в цинічнішому, дорослішому виконанні. Цілуй мене в шорти. Куди? Бендер – робот, але єдиний персонаж, який поводиться найбільш по-людськи, так, як би це парадоксально не звучало. Він п'є, курить, краде, ображається, ревнує і тупониє, і взагалі постійно емоціонує. І при цьому він той, хто найшвидше змінюється. Перший сезон цілком присвячений його самоідентичності. Він переходить від «я хочу вбити всіх людей» до «ви мої друзі». Але Бендер не до кінця розуміє, ким є. Йому болить, що роботів утискають, але йому комфортніше з людьми. І от в цьому, по суті, трагедія. Він ніде не свій. Тому Бендер постійно шукає себе. То кухарем, то богом, то лідером. Він постійно симулює чужі ролі, грається в статус, в амплуа. Але сам він ніхто. Порожня оболонка, яка кожного разу складається із 40% чогось нового. Бендер – це точка, в яку Футурама скидає весь бруд, егоїзм, підлість і страх і називає це гумором. Але це не просто жарти. Це наша справжня натура, просто дуже гіперболізована. Він як гіперпідліток. І саме тому емоційно найнезріліший серед усіх. Але чому ми любимо цього персонажа? Якби це був звичайний персонаж-людина, він би дратував. А тут сценаристи перевернули правила. Роботам у їхньому світі треба пити, щоб функціонувати. Йому треба бути аморальним, бо інакше він зламається. І найцікавіше, їхній світ настільки звик до його клептоманії і інших злочинів, взагалі всіх роботів, що тупо байдуже до цього ставляться. Недарма є серія, де наш сірий робот стає телезіркою. Вона максимально саморефлексивна. Серіал сам себе рофлить. Бендер стає буквально тим, ким він є в очах глядача, які дивляться Футураму. Карикатурою, гротеском, фріком, який каже те, що всі бояться озвучити. Бендер – це Бівіс і Батхед нового покоління, який намацує межі дозволеного і кожен раз виходить за них. До речі, його образ – пряма відсилка до персонажа Джада Нельсона з фільму «Клуб сніданок». Класичний задиркуватий бунтар без морального
морального компаса. Такий собі вічний підліток. І саме через те, що Бендер це робот, а не людина, його всі люблять. До речі, це розповідав у айсбергу по Футурамі, який обов'язково гляньте. Бендер робить те, що ми всі по-фройдівськи думаємо. І навіть коли він стає повним виродком, ми все одно пробачаємо, бо він сам адаптується до людського хорошого поганого. Бо в ньому більше правди, ніж у багатьох хороших персонажах. І так, у Футурамі хоч і є фактично головний герой, але всі працюють як одна велика збірна солянка. І навіть ті, хто на перший погляд взагалі не мають сенсу, типу Скрафі, Жуйки, все одно відстрілюють у потрібний момент. Це не шоу, де є лідер, а решта масовка. Тут навіть персонаж із 2 репліками може зробити сцену. Всі вони органічні, бо серіал сам по собі нелогічний і в цьому його логіка. Оцей підхід не випадковість. Усе писалось як ситком без сім'ї, як ансамбль диваків, кожен з них самодостатній, але найкраще працює у тандемі, типу Фрая з Бендером чи Фрая з Лілою, або Запа Бреннігана з власним его. До речі, саме його мав озвучувати Філ Гартман, і тому голос, який ви чуєте, це пряма сатира на старих телевізійних дикторів і типічних матчів, яких сам Гартман грав усе життя. А конфлікти так взагалі будуються суперлегко, бо, як ви зрозуміли, усі персонажі буквально протилежність один одному. Бендер полярний Гермесу в поведінці, Фрай Фансфорту у розумі, Ліла Емі у відповідальності, а Зойбер взагалі шиз, він сам по собі прекрасний. Про що насправді Футурама? Як ми проговорили вище, Футурама – це мультфільм не про сім'ю, а про що тоді? Якщо подивитись на цей мульт з відстані, то його сюжет здається простим. Компанія Міжпланетний Експрес доставляє вантажі по всій галактиці. І кожна серія – нова місія, нова планета, нова проблема. І справді структура часто така. Є завдання, команда вирушає в подорож, щось трапляється, вони це вирішують, фінал. Але дуже швидко стає зрозуміло, що ця кур'єрська робота лише привід, бо сюжет не обмежується логістикою. Він постійно скаче між жанрами, темами і типом оповіді. Місії перетворюються на особисті історії та філософські драми. Тому що серія може початися з банальної доставки, а закінчитись питанням, хто я такий і чому існую. У цьому сенсі Футурама гнучка. Тобто завдяки цьому абсурду, що відбувається навколо, сценаристи не змушені аж так сильно дотримуватись єдиного формату. То серія про інопланетну війну, то про демократію, про стосунки Ліли з одним челом, чи про мікроскопічний всесвіт, який з'явився на тілі Бендера. До речі, дуже прям подібна серія до тої, де Еліса виростила із зуба мікрочелів. Іноді сюжет концентрується на зовнішніх подіях, іноді на внутрішніх зламах героїв. Часто це чиста комедія, а іноді глибока драма. І обидві серії працюють, тому що в кожній серії було щось більше, ніж здається на перший погляд. І щоб зрозуміти, чому ця історія досі працює, давайте розберемось, з чого вона складена. В першу чергу, на що я прошу звернути увагу, це на сам сеттінг мульта. Це просто мульт про майбутнє? Ну, виглядає тоді дивно, бо в нашому теперішньому більше майбутнього, ніж у їхньому. Ви запитаєте, а що ж не так? Є космос, є планети, є роботи. Так, але є але. Проблема в тому, що майбутнє у Футурамі – це не щось кардинально нове. Це тупо те саме життя, тільки замість метро пневмотруби, замість голубів сови, а замість Діоніса гедоністичний бот. Автори не придумували новий світ з нуля. Вони брали лише звичайне життя і прикріпляли до нього антенну. І вуаля, майбутнє. Типу, ось вам майже звичайний телевізор. Ось вам крюк-кішка, яка по ідеї така сама, як і в 2000 році, але з автоматичним щіплювачем. І такого мульті повно. Просто зробити повністю футуристичний світ, придумати кожному предмету майбутню заміну, і при цьому, щоб це залишалось інтуїтивно зрозумілим глядачеві, а не було підписано кожен елемент у кадрі, надзвичайно складно, якщо взагалі не неможливо. Тому залишається або ігнорувати деякі предмети, або ж самоіронізувати, що й обирає Футурама. Та сама розетка 220 вольт, чи навіть звичайна драбина. Типу, навіщо Бендеру драбина, якщо він вміє ось так? Це такий вигаданий світ, який працює за своїми правилами. І сам же їх ігнорує, бо може. Мульт хоче показати, що він розумніший за стандартні кліше. Це майбутнє настільки безглузде, що аж правдоподібне. А головне, інтуїтивно зрозуміло глядачеві, бо всі ці предмети з нашої епохи. Типу так, у них є кабінка для самопусті стрибки у часі, але зарплату все одно затримують. Існує телескоп для носа, але водночас кожна друга планета називається тупо Амазонія, Омікрон Персей 8, чи ще краще... Це світ, який робить вигляд, що просунувся на 1000 років вперед. Але насправді все те саме, тільки трішечки зручніше. Так ось, про що Футурама насправді? Якщо коротко, про нас.
про кожного, хто коли-небудь відчував, що не знає, ким він є, куди йде і на хіба взагалі йому прокидатися зранку. Це серіал не про майбутнє, а про сьогодення. Просто сховане під купою жартів, космічних кораблів і божевільних роботів. І ще одним підтвердженням цьому є аналіз Фрая. Він не змінюється від дурачка до героя, бо він і є герой, просто не той, якого заведено поважати. Він максимально безхребетний. У нього не хочеться вірити як в головного персонажа, бо він занадто простий. Але саме в цьому фішка. Він настільки звичайний, що навіть не хочеться його аналізувати. Він такий, як ми. Він не несе великих меседжів. Він просто живе, пробує, фейлиться, робить щось добре випадково, а щось погане теж. І через це він ближчий за будь-якого супергероя. Його еволюція не в тому, щоб врятувати світ, а в тому, щоб навчитися бути людиною, яку хочеться полюбити. Футурама обирає піднімати вічні теми: самотність, пошук себе, страх бути непотрібним, бажання любити і так далі. І вона це робить не пафосно, не трогательно до сльоз під піаніно, а іронічно, з посмішкою. І саме тому так пробиває по принципу сміх крізь сльози. Ні, я не плачу, це просто дощ. Футурама під призмою футуристично бере звичайні ідеї. Серія «Рідний світ Ліли», де вона знаходить своїх справжніх батьків, загадка Фрая про Фатум, або руки диявола про ціну мистецтва та кохання. І кожна така серія лупашить по емоціях так, що ти ще півдня ходиш і переварюєш, бо це вже не комедія. Це про нас, невпевнених і дивних, розгублених, просто в іншому сетінгу. Це не той мультфільм, який буде вас чомусь вчити. Футурами вирішує йти іншим шляхом, показати, що не все буває чесним та справедливим, як коли Фрай врятував світ, а йому стерли пам'ять. Тому навряд чи ви чогось навчитесь, переглядаючи цей мульт, але емоційний катарсис точно отримаєте. Але пам'ятаєте, я на початку говорив, що це один із найрозумніших мультфільмів, які взагалі були в прайм-таймі. Ну от я ж речення назад сказав, що він нічому не може навчити. Так, але розумні можуть поржати вдвічі більше. Все діло в тому, що в Футурамі просто величезна кількість математичних жартів. Сценаристи Футурами — це не просто сценаристи, це люди з науковими ступенями. Співзасновником мульта, виконавчим продюсером та головним сценаристом був Девід Ікс Коен. Я вже згадував цього дядька на початку відео. До цього він працював над 2 першими епізодами Бівіса та Батхета, потім над Сімпсонами, і після цього досвіду разом вже з Метом розробляв Футураму. Але чому він так важливий, що ми на ньому акцентуємось? Все діло в тому, що цей чел отримав ступінь з фізики в Гарварді та з інформатики в Каліфорнійському університеті. І що саме цікаве, це не єдина людина в команді з технічною освітою. Кен Кілер закінчив Гарвард, вивчаючи прикладну математику. Саме він написав прекрасну серію «Руки диявола». Ерік Каплан, ступінь з філософії в тому ж Гарварді та багато інших. Як ви розумієте, з такою тусовкою жарти і пасхалки в мультфільмі мали б бути б на рівні. Почнемо з головного козиря. Справжня математична теорема, написана спеціально для Футурами. В серії «Полонений Бендера» професор Фансор винаходить машину, яка може поміняти тілами 2 персонажів. Тільки є один нюанс. В зворотньому порядку це зробити не можна, лише з іншим персонажем. І так виходить, що Емі міняється з професором, потім професор у тілі Емі з Бендером, потім Емі в тілі професора з Лілою, і так доходить аж до того, що Емі стає відром з Крафі. Важко переварити, я розумію. Отже, ця умовність про те, що не можна однією парою повернути мізки назад, створює проблему. Щоразу затіюється новий персонаж. І питання, як це вирішити? Кен Кілер розробив теорему, який довів, що потрібно всього лише 2 нових персонажа, і через ряд переміщень усе стане на свої місця. Теорема не умовна, а справжня і офіційно зареєстрована. Ще з таких приколюх вигадана інопланетна мова, яку дуже швидко розгадали глядачі, хоч це повноцінні шифри. А ще тонна жартів із цифрами. У серії «Жменя доларів» Фредді здається, що 93 цента на його банківському рахунку зросли за 1000 років зі ставкою 2,25% на рік до суми в 4,3 мільярда доларів. І це реально математично сходиться. У серії «Гудок» показаний приступ гексакосіо, гексакон та гексафобії. Це боязнь цифри 666. Тоді робот злякався відображення у дзеркалі ось цих цифр, що розшифровується як 666. Ну і таких приколів дуже багато. Хоча зрозуміло, що мультфільм не гегами єдиний. Оця глобальна сатира на все і вся нагадує той самий максималістичний дух початку нульових. Але є одна деталь, яка аж занадто гіперболізовано виділяється на фоні решти. А саме ця нотка американської пропаганди. Прапор землі виглядає як стилізований прапор США. Уряд працює за американськими лекалами. А демократія — це щось настільки базове, що її навіть не ставлять під сумнів. Усе
решта або вороги, або дикі прибульці. Типу, звісно, автор американець, тому така оптика, але в мульті я часто губив оцей баланс, де тут гумор, де тут реально пахне пропагандою. І якщо підмічати такі деталі, мульт стає набагато об'ємнішим. Ну ось ще одна річ, яка відрізняє Футураму від Сімпсонів, Гріфінів і так далі. Це наявність чіткого хронотопу. Перший сезон починається у 3000 році, а 9-й у 3030-му. Хоч персонажі не старіють, але це пояснюється сюжетом. Професору понад 160 років, а отже старіння в майбутнє відбувається повільніше. І ці 30 років не показують значних змін. Але не тільки сценарні рішення незвичні, а й анімація. Бо Футурама ще тоді почала дуже органічно міксувати 2D і 3D. Іноді ти взагалі не помічаєш, що фон чи сцена повністю тривимірні. А іноді видно, як 2D-персонаж крутиться навколо 3D-об'єкта, і все це виглядає суперплавно. Бо коли на 2D намагаються якось втиснути 3D-модель, потому що сучасно, це зазвичай виглядає дуже крінжово. А тут, на диво, органічно, що дуже складно реалізувати. Тому, як бачите, Футурама не така вже і проста. Перелічувати подібне можна було б довго, але головне показати прикладами, чому саме цей мульт все-таки для більш старшої аудиторії, яка може щось підмітити. Бо якщо ви дивились Футураму в дитинстві, то швидше за все пам'ятаєте як мульт про чувака з майбутнього і п'яного робота. Типу щось веселе, трохи абсурдне, з жартами про матюки, інопланетяни і божевільні пригоди. Але якщо передивитися її зараз, то щось не дуже весело. Ідеально її передивлятися в дорослому віці, в парі. Чому саме, зараз поясню. А поки маю для вас дуже важливу коротку інформацію. Друзі, ми нарешті досягли 20 000 підписників! Дуже всім дякую! Ми за рік пройшли величезний шлях, але далі буде ще більше. А тепер не скіпайте, бо я підготував для вас 4 подарунки в честь ювілею. По-перше, я відкриваю новий канал. Якщо ви любите айсберги, моторошні теорії, моди, спідрани, ігри з дитинства і все те, що було на цьому каналі тільки про ігри, тоді переходьте за посиланням і підпишіться на новий канал Шушунчик. На каналі вас вже чекає айсберг по GTA Vice City. А ще скоро будуть відео по НФСу, як дістати сусіда і купа суперцікавого контенту. До речі, коперсатися в цих іграх ми будемо разом на Twitch, тому можете також підписатись і туди. А тепер новини суто цього каналу. Нова шапка, нове лого, нові персонажі. Тепер тут з'являтимуться не тільки відео про мультфільми з дитинства, а й інколи про дорослі мульти з блоку Adult Swim. Готуйтесь до дивного і цікавого. Телеграм оживає. Відтепер телеграм-канал стає суперактивний із купою постів і рубрик, кріпіпасти, короткі факти, мої рецензії, саме те, щоб почитати в маршрутці чи на толкані. А ще ми вже запустили битви персонажів. Ідіть проголосуйте за свого улюбленого. І останнє, болюче, але важливе. Патреон. Нас уже 20 000 на Патреоні. Пу-пу-пу. На YouTube спонсорстві не краще. Маю всього 3 активних спонсорів по 35 гривень, яким я дуже вдячний. Якщо вам подобається мій контент, ви можете долучитись і фінансово підтримати мене на Патреоні або YouTube спонсорстві, а натомість отримуйте круті бонуси. Згадку відео, доступ до щомісячного подкасту із запрошеними гостями, де ми детально розбираємо один мультфільм. Крім того, отримайте доступ до коротких відео, кріпіпаст і фактів, які не виходять у загальному доступі. Матеріал буде і на Патреоні, і в закритому телеграм-каналі. Доступ туди ви отримаєте по повідомленню після оформлення підписки. Як маєте змогу і бажання, привітайте ювілей донатом або хоча б лайком і коментарем. Це теж дуже важливо. Дякую вам, обіймаю. А тепер повертаємося до відео. Десь починаючи з 2-3 сезону, серіал плавно змінюється. Поступово, майже непомітно, в ньому стає більше драми, більше тиші між фразами, більше моментів, після яких ти не смієшся, а зависаєш. І це не тому, що мульт перестав бути смішним, просто тон став глибшим. У перших сезонах ще можна було вгадати шаблон. Серія починається з приколу, потім конфлікт, потім розв'язка. Але чим далі, тим більше серії починаються, як завжди, а закінчуються тим, що в тебе на очах сльози. І прекрасний приклад цьому серія «Гавкіт юрського періоду», де розповідається, як Фрай знайшов закам'янілу свою собаку з 1999 року. Серія починається, як завжди, з рофлів і тупості Фрая, але зав'язка вже насторожує на драму. Майже всі 20 хвилин триває тягамотіна перед кульмінацією, яка супроводжується підготовкою Фрая та ревнощами Бендера. Все закінчується тим, що Фансфорд дізнається, життя Сеймора, собаки, не закінчилось після заморозки Фрая. Він ще прожив 12 років. Фрай вирішує зупинити відродження Сеймора, бо вважає, що пес прожив щасливе життя і давно про нього забув. В останній сцені нам показують, як Сеймур стоїть біля піцерії Панучі і чекає на Фрая. 12 зим і літ. Не менш емоційно складна серія «Жало». Вона дуже сильно відрізняється від усього мультфільму. Зв'язка в тому, що команда вирушає збирати мед смертельних бджіл.
Після майже успішної вилазки Ліла вирішує засейвити миле бджоленя, і саме воно вбиває Фрая. Нам показують справжні похорони, траур, панахиду, закривають труну і відправляють її у космос. Уже це все виглядає нетипово, але далі більше. Лілі починає снитися Фрай все частіше і частіше. Вона розмовляє з ним, переконує себе, що його ще можна врятувати, що він намагається вийти на контакт. Вона не може його відпустити. Підсідає на мед, щось на кшталт котика, зрозуміле, і все глибше впадає в депресію через галюцинації. У якийсь момент Фрай відроджується з банки меду і здається, що це хеппі-енд, але саспенс продовжується. Лілі сниться, що вона спить, прокидається, потім знову прокидається, і так по колу знову і знову. Потім починається повний абсурд, який навіть для Футурами перебір. Врешті-решт, вона вирішує заснути вічним сном, бо не може його відпустити. І тут, виявляється, весь цей час вона лежала в комі, а Фрай був поруч. Саме такі серії залишаються в голові надовго, бо вони переломні. Вони з тієї категорії, які не просто дуже хороші, а які змінюють твоє ставлення до самого шоу. Бо коли ти ловиш себе на думці, що ридаєш через флешбеки пса, який чекає на господаря, або через те, що справжнє щастя – це коли завмирає час, ти розумієш, що сценарно цей мульт далеко не про блискучий металевий зад. Як бачите, Футураму краще передивлятись вже в дорослому віці. Багато чого ми просто не розуміли. І якщо вас досі дивує, чому цей мульт вважається одним із найрозумніших мультсеріалів, відповідь проста. Це серіал, який дозволив собі бути всім одразу. Він не боявся змішати дебільний жарт із реальною теоремою, не соромився бити в серце, прикидаючись іронією, не нав'язував істину, але завжди залишав відчуття, що щось важливе щойно сталося. Футурама не буде вас вчити, вона не змінить ваше життя, але вона змусить вас щось відчути. І навіть якщо ви цього не усвідомлюєте одразу, це відчуття залишиться десь там, на фоні, як той собака, що просто чекає. Розділ 3. Від комедії до трагедії існування Футурами. Гумор. Яка б не була Футурама трагічною в деяких серіях, формально весь мульт – комедія. Але як саме тут працює гумор? У найкращі свої сезони Футурама не намагається бути смішною, і саме тому вона смішна. Тут немає відчуття, що сценаристи сіли і такі, а давайте тут жарт, потім мем, потім відсилочка. Ні, усе ліпиться природньо, з характеру героя, з контексту, з логіки абсурду. Бендер класично не жартує, він живе протилежно нормам. Курить, п'є, краде, бо для нього це норма. І коли він каже «поцілуй мій блискучий металевий зад», це буквально опис його ставлення до всього. Тобто сетап панчлайн не так часто можна почути, як просто звичайну іронію. Наприклад, замість голубів – сови. Чому сови? Тому що були випадки, коли завозили сов у міста для винищення голубів. А типу в майбутньому вони повністю їх замінили. Серія про різдвяного робота, в якого глюканув стандарт, за яким він відзначав хороших, і тепер він вбиває всіх. Чи взагалі шикарна серія, де Бендер врятував черепашку і признається, що теж не вміє піднімати зі спини. А раніше він це робив, бо завжди легенько лежав на куті. Гумор більше будується одразу в обставинах, саме тому він органічніший, аніж рандомні вставки Гріфінів, які через 3-4 сезона просто набридають. Саме цей принцип гумору через обставини, звісно, найбільше розганяється у серіях-пародіях. Футурама дуже любить обсмоктувати приколи з попкультури. Тільки в першому сезоні як мінімум 2 найочевидніші відсилки на всесвітньо відомі фільми, а саме «Титанік» і «Віллі Вонка». Але що саме цікаве, сценаристи не намагаються просто засунути персонажів в інший сценарій і показати те саме тільки з гегами. Ні, тут є своя окрема історія, яка відрізняється від оригіналу і бере з нього тільки фон. Типу так, у серії про «Титанік» сюжетна лінія з Бендером очевидна пародія, але основна оповідь про Фрая та Лілу. Це такий класичний гумор ситкомів нульових, які прям кров з носа мали б висміяти якесь кіно. Тому пародія на «Зоряні війни» була питанням часу. Але я ніц не шарю в цьому всесвіті, тому нічого не можу сказати. І ці серії особисто для мене нудні. Найсмішніші сезони, як на мене, це, звісно, перших 2. Хоча є смішні серії і в 6-му, і в 7-му сезоні, але їх значно менше. Просто різниця в тому, що жарти на початку були невимушені, і вони дуже органічно інтегрувалися в сюжет. А ось ближче до кінця мультсеріалу прям відчували, що навмисно намагались впихнути парочку гегів. А те, що відбувається вже з 8-го сезону, взагалі важко критикувати.
Я навмисно намагаюся ігнорувати ці сезони, хоча тут не вийде їх не згадати. Як я казав, мультфільм актуальний завдяки вічним темам, але нові серії чомусь змінили для себе конотацію актуальності. І відтепер вони намагаються в сучасність. Жарти змінились. Замість того, щоб народжуватись органічно з характерів і ситуацій, гумор почне звучати як «а що зараз в тренді?». І замість абсурдного стьобу на тему життя ми отримуємо серії про крипту, NFT, TikTok, стрімінги. Це вже не гумор із сюжету, це гумор із твіттеру. Ти дивишся і не смієшся, бо відчуваєш, як серія намагається бути актуальною. Не смішною, а в тренді. І проблема в тому, що ці тренди старіють швидше, ніж їх встигають озвучувати. Тому що через рік ти вже не згадаєш, про що взагалі була та серія з NFT, бо вона не залишила нічого, крім «Угу, це було модно в 2023-му». Аля бумери намагаються бути на одній хвилі, і виглядає це дуже крінжово. І що найсумніше, це впливає на самих персонажів. Характери стали простіші, неначе пародія на самих себе. І через це гумор м'якший і зовсім не провокативний. Звісно, це більш проблема через соєвих обіжашок підлітків з Твіттеру, і саме тому нова Футурама акуратна. Вона нікому не заважає, але не така, яка була колись. У мультфільма був унікальний момент. Він міг завершитись на піку, але ні, його повернули. І тепер оця гонитва за алгоритмами зробили мульт дуже соєвим. Тепер Футурама використовує меми, хоча раніше вона була мемом. Трішки діди спакнули, як мультик колись був кращий і хліб з колбасою, а тепер давайте про щось дійсно хороше. І це український дубляж. Юрій Кудрявець, який подарував голос Фраю, максимально подібний до його характеру. Ганна Левченко, відома тим, що озвучує Барта в Сімпсонах, тут озвучує Лілу, Емі, Кюберта Фансворта і маленького робота. Микола Карцев – незрівняний голос Бендера. Євген Малуха, який відомий озвучкою Гомера, тут озвучував Фансворта і Зойберга. Ігор Рода озвучив Гермеса та Запа. Дякую тодішньому Укртелебаченню, що вирішили пускати ефір Футураму не російською, а дублювати з таким шикарним кастом акторів. Сам переклад Футурами теж відзначився, оскільки це той рідкісний випадок, коли жарти перекладені нормально. Калькулоне, я думала ти. У жмеринці? Перекладачі не перетворили мульт на українське село, змінюючи кожне американське прізвище на нашу Вірку Сердючку, але іноді, дуже рідко, але влучно, могли попасти в точку з українською адаптацією жарту. Аго, я привіз піцу для... Головач Лена? Прокляття. І це реально виглядало дуже органічно, бо траплялося нечасто. Ми не встигали цим перенасититись, і тому кожен жарт запам'ятовувався. Попри це, оригінальні жарти також на місці. Бо, наприклад, у губці Бобу взагалі жах із цим. Напевно, 30-40% жартів просто втрачено не через складність мови, а просто бо забили. Деякі діалоги взагалі не мають жодного сенсу. Тому можна сказати, що це один із тих випадків, коли українська версія Футурами – це не просто переклад, це повноцінна адаптація, і вона дуже кайфова. Отже, про гумор. Якщо прибрати всі жарти, Футурама перетвориться на досить депресивну історію. Тут герої постійно розчаровуються, втрачають, старіють, не встигають. І саме гумор робить усе це прийнятним. Це броня, це той шар, що дозволяє говорити про серйозне без пафосу, бо тільки но ти починаєш надто задумуватись, тебе відволікає Бендер із блискучим задом чи божевільний винахід Фансворта. Принцип сміх крізь сльози прекрасно описує сприйняття цього мультфільму. Чому шоу закрили? Знову. І от, здається, ми з вами вже пройшли всю дорогу, подивились, що тому Футурамі під кришкою, і що бачимо. Це не просто смішний мультик із нашого дитинства, а дуже складний продукт для сприйняття на всіх рівнях одночасно. І тут починається найбільш абсурдна частина цієї історії – боротьба за виживання. Попри всі рейтинги, попри фанатську базу, попри те, що Футурама була реально розумною та унікальною, її постійно намагалися прикрити. Як ми згадували на початку відео, продюсери каналу чекали на чергову сімейну комедію, що схоже на Сімпсонів, тільки в іншому антуражі, а отримали капсулу самогубств, антисоціального робота, відсилки до парадоксів і бюрократію, яку неможливо перемогти. І тут стало ясно: або команда знімає за своїми правилами, або не знімає взагалі. Вони обрали перше.
І почалась війна. Фокс навмисне душив серіал. Їм було абсолютно байдуже на успішність пілоту і перших серій. Тут уже було діло принципу. Футураму розкидали по розкладу в максимально незручних слотах, які постійно сувались. Після цього Фокс заявив, що вони незадоволені переглядами мульта. Звісно ж, незадоволені, бо глядачі буквально не знали, коли виходить новий епізод. Потім її поставили на вівторок у блок із Гріфінами і Сімпсонами. Здавалося б, нормальним місцем. Але ні. Її зовсім скоро повертають на недільний вечір, коли часто йшли спортивні матчі, що зсували Футураму. І так продовжувалось. Без будь-якої логіки та причини, без прив'язки до серії чи сезону. Цей мульт крутили як хотіли і ставили в найфіговіших місцях, які тільки можна було уявити. Всі вже зрозуміли, що Футураму прикриють. І це лише питання часу. У 2003 році, після 4 сезонів, шоу просто зняли з ефіру. Найцікавіше, що технічно Футураму не скасували. Типу, це не офіційне не продовження контракту, а просто почали ігнорувати. Коли закінчиться сезон, на наступний має бути домовленість щодо фінансування і рішення, чи взагалі буде продовження. Після затвердження автори або працюють далі, або ні. У цьому випадку вони просто сиділи і чекали, і ніяк не могли достукатись до самого Фокса. Автори розуміли, що з ними поведуться хріново, але не думали, що настільки. Тому зробили кінцівку 4-го сезону логічною. Попри всі складнощі, Фрай і Ліла йдуть у захід сонця разом. Після повного скасування мульта на ТБ продажі DVD-шок пішли вгору. Мерч розлітався, люди не хотіли відпускати, і зрештою більш ніж за 5 років Comedy Central вирішили спробувати дати серіалу друге життя. Спочатку у вигляді 4 повнометражних фільмів, які потім порізали на серії, щоб зробити з цього сезон. І тут почалась нова епоха, але з нюансами. Бюджет був менший, команда частково змінилась, і хоча ідеї залишились сильними, в деяких серіях відчувалась втома. Автори зберегли звичку закривати сезон максимально емоційно, оскільки розуміли, що кожен може стати останнім. Це пояснює, чому фінали Футурами одні з найсильніших в анімації. Вони не були створені для фанфар, це більше як прощання, і це відчувається. В останніх сценах спокій, тепло, завершення. Ця нескінченна петля повернень перетворилася на структуру самої Футурами, як сюжетна петля із фіналу 7-го сезону, де час зупиняється і все починається спочатку. Саме цей сезон уже став остаточним майже для всіх фанатів. І на це було декілька причин. Перше, це 4 дуже сильні фінали підряд, які емоційно, спокійно і одночасно дивно закривали основну любовну арку Ліли і Фрая. А 7-й сезон зробив це максимально потужно, змішуючи всі найсильніші сторони попередніх фіналів. Друге, це те, що до кінця 7-го сезону глядачів ставало в рази менше, і вже самі сценаристи розуміли, що мультфільм варто остаточно закінчити. І 2013 рік, здається, поставив крапку в цій складній історії. Як раптом у 2023-му виходить 8-й сезон завдяки Hulu, але якщо захочете, ми про це поговоримо наступного разу. Отже, Футурама – це складний мульт із дуже складною історією, і тут важливо у фіналі не дати забагато пафосу самому серіалу, оскільки він реально мав свої слабкі місця. Можливо, краще сказати, нестабільний, бо навіть у 7-му сезоні деякі серії не гірші, ніж у першому, а деякі ти просто не розумієш, чому їх взагалі затвердили. Але як мінімум, сама історія боротьби за існування Футурами заслуговує на окремий фільм. Здавалося б, франшиза, яка могла б принести величезні гроші замовнику, не змогла стати стабільною через банальне «не пощастило». Але тільки завдяки цьому ми отримали безкінечний експеримент із серіями, який так сильно нам полюбився. Складний, різкий гумор і математичні пасхалки. Дуже колоритні персонажі, які працювали на контрастах один одного, дуже специфічно цікаві історії і, звісно ж, максимально емоційні фінали кожного сезону, які давали відчуття катарсису. Футурама могла бути більш подібною до Сімпсонів, робити вже 20-й сезон та продавати тону мерчу з Бендером. Але її шлях був інший – розповісти дуже складну історію любові Фрая та Ліли.